Депутати внесли зміни до рішення про цільову соціальну програму розвитку фізичної культури і спорту в Смілі. Дана програма активно реалізується ще починаючи з 2021 року. Так як останнім часом спортивне життя міста набуває все більших обертів, необхідно було внести зміни до цієї програми по кількох розділах. Перший розділ – це реалізація спортивних проєктів. Проєктів у нас ще мало, але останнім часом за ініціативи президента України було додано соціальний проєкт «Активні парки, локації України». Тому, звичайно, що цей проект реалізується в нашому місті, але у програмі його, коли вона складувалася на початок 2021 року, його ще не було. Тому просимо ось внести такі зміни. Далі, наступну зміну, яку ми додаємо, це оздоровлення дітей. В нас воно було передбачено раніше, але оздоровленню підлягали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи та вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. Останнім часом у нас активно ведуть свою діяльність спортивні клуби. Тому ми просимо додати також ще і вихованців спортивних клубів, щоб вони могли пройти оздоровлення. Також було переглянуто зміни у розділі про виплати одноразової допомоги та заохочення. Кожні півроку чи відповідно в залежності, як проходять змагання, ми можемо спортсменам та відповідно їм тренерам давати заохочення. Проте в розділі в нас не було передбачено винагороди для спортсменів з обмеженими можливостями. Як ми знаємо, що у нас є результативність в цьому напрямку, вже були відзначені в нас спортсмени, але в розділі цього не було зазначено. Тобто, прошу внести ще ось таку зміну. Далі, наступну зміну, яку ми вносимо, це участь у різних видах спортивних змагань. До цього часу було відзначено, що вихованці наших спортивних клубів, дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» можуть брати участь у міських змаганнях, обласних змаганнях, всеукраїнських змаганнях. Але так як у нас є Черкаський район, то останнім часом почали ще проводитися районні змагання. Так ось, з цією метою, щоб ми могли здійснювати оплату нашим вихованцям за участь в цих змаганнях, просимо додати відповідно ось таке речення – участь у районних змаганнях. І ще один розділ, до якого було внесено зміни, стосувався матеріально-технічного забезпечення спортивних клубів та команд міста. Наші команди зараз прогресують, їхні досягнення чуєте на обласному рівні, а на всеукраїнському рівні треба, звичайно, гарну команду представити. І от для цього нам треба закупляти форму. Форму, яку ми хочемо купити і для дитячо-юнацької спортивної школи, а також і для спортивних клубів. Тому просимо це все врахувати, ось ці зміни. Ну і, звичайно, з часом кошти по програмі закладені. Я думаю, що вони будуть виділятися, і ми зможемо це все придбати і зробити.